Нічний дрифт по-дніпровськи. У Дніпрі 6 вересня десь об 11 вечора два водія влаштували змагання, хто краще керує автівкою. Обрали для цього пішохідну зону навпроти парку Шевченка. Що думають містяни з цього приводу та як реагує влада – далі у сюжеті. Це територія парку Шевченка. На ось цю бруківку пішло більше десятка тисяч гривень. І головне – це пішохідна зона. Чому лихачі вирішили намотувати коло саме тут? Крім того, тут стояло дуже багато автівок та ходили люди. І, здається, ніхто про їхню безпеку і не думав. Професійні дрифтери ці викрутаси називають керований занос. Видовищні піруети, які вимагають неабиякої техніки. Дрифт – техніка проходження поворотів і вид автоспорту. Змагання повинні проводитися на асфальті або на льоду. Асфальт та лід, але аж ніяк не плитка, як це було поблизу парку Шевченка. Не найкраще місце для цього вибрали, тому що, во-первых, там плитка, і у плитки більше йде трення з колесом, з покришками. Да? Тобто, як мінімум, потрібно було в цих випадках вибрати асфальт. Майстер спорту з автоспорту Микола розуміє бажання хлопців подрифтувати. Каже, ці емоції ні з чим не можна порівняти. На жаль, місць для дрифту в Дніпрі немає, тож фани поганяти користуються можливості, де заманеться. І часто це небезпечно, і перш за все, для оточуючих. То є вероятність, дуже велика ошибка, є приклади, в частності, площадки, наприклад, на каравані, да, де часто збираються любителі подрифтити. І от там от є, як правило, десь пару разів в рік відбувається так, що якийсь автомобіль заносить, він попадає в стовп. К щастю, зараз це обходиться без жертв, але, тим не менше, є різні варіанти. Шум, розбитий асфальт та чорні сліди від гуми. Містяни не в захваті від таких автовикрутасів. Тільки якщо це согласовано, ну, тобто, зарані договорено, що це як мероприятие. Ну, таке, звісно, опасно для нашої життя. Неадекватно, по-моєму, ну, таке робити краще, нежелательно. Ну, кому-то, може, драйва не вистачає, ну, це може робити в іншому місці, ніж практично в центрі міста. Люди обурені, але жоден з тих, хто був на нелегальному показовому дрифті того вечора, не звернувся до правоохоронців, кажуть в патрульній поліції. Тож справу не відкривали. У міськраді про той вечірній дрифт знають. Кажуть, саме в тому місці, де намотували кола хлопці, були обмежувальні стовпчики, аби автівки не могли заїжджати на пішохідну зону. Та їх зняли перед днем міста, щоб облаштувати сцену. Проблема з дрифтерами не нова, з ними чиновники борються постійно. Улюблене місце для дрифту – на фестивальному причалі та площі Героїв Майдану. Ми встановили такі полусфери. Але майже кожного вечора молоді люди на гарних авто збивають ці полусфери і заїжджають на площу Героїв Майдану і дрифтують. Ми з вами можемо бачити, а там слідів дуже багато. Кожного разу комунальникам доводиться прибирати після таких автолюбителів, а для міста це кілька тисяч гривень збитку. Та не завжди вдається повністю вивести сліди від шин. Тож, аби і містяни були задоволені, і любителі поганяти не обмежували себе, професіонали радять дрифтерам виїжджати за місто в район Сульсько-Литовського. Там є спеціальна територія, аби відвести душу, так звана вертольотка. Олександр Тущенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».